Дитячий футзал є одним з пріоритетів розвитку спортивної культури на Хмельниччині. 18 лютого стартувала дитяча футзальна ліга сезону 2020. Спортсмени зі шкіл та секцій зустрічатимуться на полі аж до 14 березня. Налаштованість юнаків на гру вражає вже з першого дня, адже до цих змагань посилено тренувалися. П'ятий рік поспіль ці змагання проходять, дуже дітям подобається, вони їх чекають цілий рік на ці змагання. Гарні призи, подарунки, все супер, атмосфера, все дуже гарно. Понад 40 футбольних команд нараховує Хмельницька юнацька ліга. Футболістів розділили на дві групи по віковій категорії. Вікова категорія 2005-2006 рік та молодші, 2008-2009 рік та молодші, 10-й рік допускається. Кількість команд, якщо я не помиляюсь, десь по молодшій групі в районі 20 команд і старших теж там 23 чи 22. Юні спортсмени змагалися як справжні професіонали. У них навіть є вболівальники, які прийшли підтримати улюблену команду. Ярослав Бесараба вперше в житті грає за свою рідну школу. Чудово знає, що найголовніше у його виді спорту. За подальшу долю у чемпіонаті хвилюється, попри те, що команда у першій зустрічі отримала перемогу. Четвертий рік я займаюся. З самого дитинства мені дуже подобався ігровий спорт – футбол. І я попросив папу, щоб він мене завів, щоб я спробував. І в мене виходило, і так і от пішло. На твою думку, що найголовніше у футболі? Найголовніше – команда. Тимур Муталімов займається футболом вже 3 роки та грає у старшій групі футзальної ліги. Про свою команду розповідає, що новачків в ній немає, тож плани на чемпіонат амбітні. В тому році не дійшли до фіналу, в цьому році маємо дійти. Після першого кола змагань спортсмени проходять у наступний тур, в якому діятиме система на вибування. Далі найсильніші пройдуть у плей-офф. Змагатися футболісти будуть до 14 березня.